Дільниці тільки відкрились, виборці вже йдуть голосувати з самого ранку. Черг, звісно, нема, однак на цій дільниці виборці активні. За словами голови виборчої комісії, станом на 8:30 саме тут, по місту Ужгород, явка найбільша. Справжній ажіотаж очікують після обіду. На даний момент нас саме більше виборців, десь 30 чим-то чоловік, ну так, плюс-мінус до 40 навіть. Нас всі приходять, нас нема голосуючих на дому, нас всі, як кажуть, приходять і всі будуть голосувати на дільниці. Організували правильну чітку роботу, дівчата на дверях, що якщо толпа, значить ми будемо все регулювати, щоб не було так, як кажуть, в магазині толкучки, у нас все буде чітко. Самі ж громадяни мають хороший настрій та позитивні очікування після виборів. Я ранком йду, тому що йду на роботу, я з 10-ї працюю. Настрій який настрій? Хороший. Ми не маємо права ігнорувати. Надіємося на краще. Єстественно, на лучше. Єстественно. І наше будуще, і дітей будуще, розумієте. І ще люд нехай трохи поживе. По-людськи. Люд для людей. Бадьорий настрій, веселий, весняний, сонячний. Бажаю всім прийти, проголосувати, віддати свій голос, щоб все в нас було в країні добре, щоб наступив мир, злагода і благополуччя. У нас добре, да, і народ активно йде. Уже пройшло багато, чоловік 20, мабуть. Дивимося, щоб один бюлетінь в скриньку попав, а не декілька. Ну, я знаю, дивилися скриньки, запечатані були, сейфа витягнуті, все йде поки чесно. Зі слів секретаря Ужгородської ВК, всі 144 дільниці відкрили вчасно. Порушень чи проблем в роботі кожної з них не виникало. За процесом голосування спостерігають 33 члени ОВК, керівний склад якої не входить до кураторського складу, поділили між собою дільниці, на яких і відстежують роботу. Кожен, вже починаючи з десь з утворення дільниці, кожен курірує свою дільницю. Всі запитання, які є, всі проблеми, які є, кожен член комісії, який має свою дільницю, вони стараються разом вирішувати. Ніхто не кинути на призволяще, всі працюють. Сьогодні я не тільки журналіст, але й виборець, тож свій громадянський обов'язок виконую і я. Доброго дня. Будь ласка. Я свій обов'язок виконала. Прийди і ти проголосуй. Наразі ми знаходимося у селі Сюрти, це Ужгородський район. Дільнична комісія, зі слів голови ДВК, відкрилася вчасно. Специфіка села в тому, що воно двомовне, переважна більшість населення угорськомовна. Зі слів голови ДВК, ніяких порушень немає. Всі члени комісії володіють українською мовою. Наразі станом на 11:00 проголосувало близько 70 осіб.